На вулиці серпень, а отже літо поволі добігає завершення. Для когось ці теплі місяці промайнули непомітно. Хтось встиг насолодитися кожною сонячною миттю, а дехто лише мріє про відпочинок. Сьогодні в програмі «Моя думка» ми запитаємо чернігівців та чернігівок, як вони провели літо, чи були у відпустці та чи на часі взагалі відпочинок під час війни. Літо в цьому році таке було, в принципі, непогане, тепле, жарке. Я їздила в Данію до сестри, і от тільки недавно повернулася, там купалася у морі, але воно там дуже холодне. Проводимо літо на роботі в основному, тому що робота – це є основне. Вільний час від роботи, як звичайна людина, ми також проводимо із сім'єю, із друзями час. Їздив у Закарпаття майже на 2 тижні, рекомендую село Шаян. Село Амська Купіль і все таке інше красиве, гори, люди, потім трохи Ужгороду. А зараз Чернігів продовжую відпочивати, тому що на це воно і літо. Я сама собі роблю відпустку. Я живу на Шерстянці, там у мене є посілок Астра і ліс. Я оце на велосипед і 2-3 часа роблю собі відпустку сама. Там і водопад є на Павлівці, є і в лісу Білоус. Я лікар дитячої обласної, працюю постійно, зранку до вечора і все. У мене відпустка 56 днів, відпочиваю ще в процесі. Я б хотіла поїхати там на море або ще кудись, але нема такої можливості. Ми нормально, ми на дачі відпочиваємо, а внук вон. Їздили у Турцію на 10 днів. А нас гриби, дача, рибалка. От завтра на рибалку збираємося. Для мене це літо особливе, тому що 21 квітня у мене народився синочок. Дякуючи старшій доньці, ми досить активно провели літо. Часто виїжджали на дачу, на пляж на наш міський, на річку за місто. То я вважаю, що нормально ми провели, цікаво, активно. Не побачив я його майже. Хіба що на пляж їздили, а так в основному на роботі. Насправді воно дуже швидко прилетіло, тому що я ще сама студентка, і перший місяць літа він пройшов в сесії, а другий місяць літа пройшов в жарі ненормальні, там, де ти нічого робити не міг. Але, благо, у нас більш-менш нормальний пляж, і можна було класно проводити там дні, засмагати, згорати на сонці. Вже була в відпустці, так, з'їздила в Карпати, покорила другий раз Говерлу, вже з донькою, перший раз з сином. Потім ще ми їздили в Варшаву на зустріч з білоблизькими. Я 2 роки не відпочивала, і ось в цьому році вже так вийшло, що була така можливість. Воно, можливо, і не на часі так, але життя продовжується, час йде. Людина повинна відпочивати, не тільки працювати, тому що людина, яка часу не відпочиває, вона буде не старим, а спринтером і рано закінчить. Треба зупинитися, щоб продовжувати той рух, той поступ, який є. Все одно треба мати для себе якусь розрядку психологічну, тому що жодна психіка жодної людини не витримає постійне напруження. Краще відпочити, коли буде спокійне небо і тиша навколо. Насамперед, ми повинні думати про тих хлопців, які зараз там, які зараз воюють, активно допомагати. Звичайно, продовжувати донатити, закидати на збори, але і собі також приділяти трошки часу.